Сміттєві провокації. Так мер Львова Андрій Садовий прокоментував повідомлення про виявлення львівського непотребу в інших областях. Це може бути системна планомірна робота із замовниками з чіткими виконавцями, вважає Садовий. Своєму заступнику Сергієві Бабаку дав завдання контролювати кожне вивезення твердих побутових відходів. Адже якщо в цьому справді винен перевізник, який збирає львівське сміття і не контролює його вивезення, з ним автоматично потрібно розірвати контракт. Якщо це є провокація іншого типу, її теж потрібно з'ясовувати. Зокрема, за словами заступника міського голови з питань безпеки міста Сергія Бабака, вони вже проаналізували випадок виявлення міських відходів на Житомирщині. Це наш провідник ДВВСУ, це його контрагенти. Значить, сьогодні там буде прибрано, оплачено 70 тисяч буде збитки нашого перевізника за такі речі.